Рік тому до Закарпаття прибула перша хвиля вимушено переміщених осіб, які, рятуючи своє життя від війни, покинули свої домівки. Упродовж року багато переселенців вже повернулися додому. Але є і такі, котрі і надалі проживають на Закарпатті, адже їх домівки були зруйновані окупантами. Закарпатський обласний благодійний фонд «Карітас Святого Мартина» започаткував програму підтримки для цих людей, аби допомогти їм пристосуватися та пережити ті випробовування, з якими вони зіштовхнулися. Один із напрямків підтримки ВПО – це мовні курси. У Берегові заняття розпочалися у будинку місцевої організації «Карітас Святої Анни». Перед початком програми організатори провели опитування. Курси проводяться по всій області, але в кожному районі в різній формі. Саме тому ми провели дослідження та запитали у людей, що б вони хотіли. Берегівський карітас Святої Анни підтримує переселенців з перших днів війни. Для сімей з дітьми було створено спеціальну групу у соцмережі, де провели дослідження і згодом організували мовні курси з вивчення угорської на прохання самих переселенців. Група, яку ми створили, вона скерована на ментальне та духовне здоров'я батьків та дітей. Мова йде про переселенців. Після того, як ми провели дослідження, стало відомо, що багато людей цікавляться вивченням угорської мови. Тому ми і створили таку підгрупу у цій програмі. Проводить курси викладачка для матерів з дітьми. Крім цього, програма матиме ще і інші напрямки. Адже ці люди вже рік живуть далеко від своїх домівок. І для них важлива увага і допомога для покращення їх самопочуття. Тому ми хочемо організувати для них походи, курси з рукоділля та багато різних програм. До групи бажають долучитися більше людей. Але є певні проблеми з обранням відповідного часу. Багато з мам мають маленьких діток, яких вони не можуть ніде залишити. Ми прагнемо, щоб на заняття приходили мами з дітками, щоб вони проводили час разом та разом долучалися до наших програм. Наталія прибула до Закарпаття із Сумщини. Вона не вперше коментує свою історію нашому каналу. Їй теж допомагає католицький карітас. Я і моя сім'я, ми знаходимося на Закарпатті з березня. І карітас завжди був поруч, допомагав продуктами, допомагав багато чим насправді. В перші місяці було дуже важко. І допомога від Карітас була неоцінена. Чому вирішила записатися? Бо, по-перше, це цікаво, і можливість вивчити нову мову – це завжди класно. Тому скільки ти знаєш мов, стільки разів ти людина. Чому б ні? До того ж є така можливість. Карітас Святої Анни наразі проводить декілька програм, в межах яких поряд з ВПО допомогу надають і місцевим мешканцям та нужденним. Нещодавно розпочалася програма із забезпечення добривами місцевих фермерів, які минулого року у межах програми «Хліб угорців» передали частину свого врожаю саме Карітасу. Програма із забезпечення фермерів добривами почалася 2 тижні тому. Ті, хто влітку долучилися до програми «Хліб угорців», зараз отримують від Карітасу добрива, щоб цього року знову мали змогу долучитися до програми. Також ми допомогли і тим фермерам, які не мали змоги долучитися влітку. Програми підтримки для переселенців триватимуть протягом всієї весни. Заплановано провести базове навчання угорської мови, яке складається із 15 занять по півтори години. При бажанні навчання продовжать.